Слухайте і не кажіть, що не чули. Захоплююче циркове шоу в клубному форматі в рамках проєкту «Паті Хаб» в клубі «Форсаж». Жонглери і акробати, клоуни та гіганти і, звичайно ж, танці до світанку. У п'ятницю за пультом DMC Ковальський, а в суботу саунд-продюсер хітів проєкту «Марув» Бусін. Красуням до опівночі вхід вільний щодня в клубі «Форсаж».